коли згасає сподівання, печаль надходить і журба, приходить горе та страждання, і за бідою йде біда. Євангелія, тоді візьми цю книгу в руки. Євангелія, в словах зціляючих її. Євангелія, ти знайдеш звільнення від муки. Євангелія, пройдуть сумніви всі твої. Чудовий голос пронесеться, все переможно і любі. Душі твої озветься, страждай, терпи, люби, живи. Євангелія, тоді візьми цю книгу в руки. Євангелія, в словах зціляючих її. Євангелія, ти знайдеш звільнення від муки. Євангелія, пройдуть сумніви всі твої. Той голос Божий, вічна сила, що бідну душу оживить, тоді не страшна і могила. Тоді журба зникає мить. Євангелія, тоді візьми цю книгу в руки. Євангелія, в словах зціляючих її. Євангелія, ти знайдеш звільнення від.